Сучасні технологічні рішення з комплексної огорожі ділянки, а також багатоквартирних будівель пропонує перспективний гравець на будівельному ринку – компанія Bonatrade. Що отримує домовласник? Стильні паркани, секції яких виконані з оцинкованого профілю у порошковому фарбуванні, що відрізняється надійністю та духовічністю. Хвіртки, ворота з сучасними відеодомофонними системами. Соединяем, пожалуйста, подождите. Если рассмотреть по видам ограждений, то здесь мы видим жалюзийное ограждение, которое стандартно мы изготавливаем из ламелей, прокатанных на профиле гибочной линии. Обычно мы, больше всего объектов мы делаем с порошковой покраской изделия, то есть мы изготавливаем из оцинкованных материалов профиля, дальше в печи полиметризации их окрашиваем и происходит сборка на каркасы. А ось такого вигляду набуває готова огорожа. Це один з об'єктів компанії Bonatrade, де жалюзійні секції розташовуються між габіонними колонами. Фахівцями було детально опрацьоване ще на стадії проєкту надійне стикування стопів із металевими секціями, відкотними воротами та розпашною хвірткою. І потім змонтовано. До речі, заповнення габіонних конструкцій камінням у вивіреній площині також здійснювалося бригадою Bonatrade. На этом объекте перед нами стояла задача комплексно подойти к ограждению участка и продумать вопросы и эстетические, чтобы ограждение подходило под стиль строения, чтобы ограждение было продуваемым, надежным, и как минимум лет 15 заказчику не нужно было думать о том, где там подкрасить, где там что-то там подкрутить. Мы предложили одно из наших новых решений по ограждению, ограждение Double, которое с двух сторон имеет одинаковый внешний вид. Фахівці компанії Bonatrade комплексно підійшли до автоматизації в'їзної групи. На ділянці також встановлений багатофункціональний стовпчик. За допомогою сучасної відеодомофонної системи господарі можуть прийняти дзвінок, навіть знаходячись на відпочинку через мобільний додаток. Новинки в нашому асортименті. Розширив свій станочний парк, ми приобрели листогибочный пресс ЧПУ, гильотину, поэтому теперь мы можем изготавливать высокоточные элементы наших ограждений не только способом проката, а еще и способом гибки. Здесь мы видим трубчатую форму ламели, которая замкнута, она изготовлена из цельного листа. Лист может быть с односторонним покрытием, внутренняя часть листа у нас прячется внутри профиля. И со всех сторон мы видим окрашенную ламель, которая зажата с замком и которая собирается в конструкцию уже готового ограждения. Ці два зразки – варіант огорожі для шанувальників природних матеріалів. Він має фактуру дерева, між тим виготовляється з високоякісного, вже пофарбованого, оцинкованого металу. Покриття такої огорожі довговічне. Зауважимо, що на своє порошкове покриття компанія Bonatrade дає гарантію 10 років. Для вас, фахівці, готові виконати індивідуальне замовлення.